Але є ущерб, що не затягнене. Тисячі другобичан прийшли на панахиду, щоб віддати шану своїм землякам, рідним і близьким. Суха статистика по кримінальній справі констатує, всього 486 кісткових останків людей, з яких 109 належали жінкам, 361 чоловікам, в 16 випадках стать не встановлена. Вік жертв становить від 18 до 65 років. Переважна більшість знищених людей віком від 20 до 40 років. Останні хвилини прощання. Люди ще раз вдивляються в обличчя на портретах. Їх не так багато тих, чию особу вдалося встановити. Веселі і мужні обличчя. Цвіт нашого народу. Невиплакані сльози жінок сьогодні ллються відкрито, безбоязні. Тоді їм було відмовлено навіть у праві похоронити своїх діточок, братів, сестер. В останню дорогу несуть труни другобичани. Світ ще не бачив такої процесії. 486 трун. Це майже ціле кладовище. Похмурий день дрібними краплями дощу оплакує загиблих. Ми довго йшли до цього дня. Боялися, що ніколи не дійдемо. Вперше на Галичині без зброї і крові до влади прийшли демократичні сили. Завдяки цій історичній події стали можливими ці розкопки і справді скинуті пута мовчання. Ще не вмерла Україна. Є і буде її нескорений народ. Цей народ сьогодні тут єдиний і рішучий в боротьбі за незалежну Україну. Процесія виходить на центральну площу міста. Тут відбудеться служба Божа і панахида. Хто зрозуміє горе матері, яка не може вгадати, де, в якій труні лежать залишки її сина? В якому з цих черепів ясніли його очі, які вона понад життя любила. Почалася панахида. І не помсти жадати тепер ворогам, як сказав владика Юліан, а вірою і терпінням добиватися справедливості нам треба нині. Вау!
живий Бог наш, що живими і мертвими водні є, молитвами пречисти своє матери, що ти сам сексуальних апостол, преподобний поносних учів наших і всіх святих, душі від нас переставшися, замучених за долю України, їм же погребене творим, в оселях праведних оселить, на волі Авраама упокоїть і до праведних причислить, і нас помилує, спасе, як Боги, і що віко любе. Почалася панахида. І не помсти жадати тепер ворогам, як сказав владика Юліан, а вірою і терпінням добиватися справедливості нам треба нині. І вона восторжествує, бо хто порушив п'яту заповідь Божу «Не вбий», кара все одно його знайде, де б він не ховався. Колона колишніх політв'язнів. Вони прийшли віддати останню шану своїм колишнім побратимам. Останків закатованих, їх понесли в останню путь до їх християнської могили. Природа плакала зі смутку, а душі тим дощем омиті говорять кожному із нас. Для нас вони життя прожили. Це пам'ятайте повсякчас.
знову на зраненому тілі України появилося ще одне скорботне місце – поле скорботи. Нашого міста. Зараз ми розпочнемо траурну панахиду за людей, які віддали своє життя за кращу долю і волю нашої української вимріяної держави. Для початку панахиди я би просив вас хвилиною мовчанки вшанувати тих людей, які віддали своє життя за волю України. Для того прошу стати всіх на струнку, схилити знамена. Вільно. Дякую. Так уже повелося в нашому народі, що ми одних викопуємо, хоронимо, других знову викопуємо, хоронимо. І так вже є в нас. Нічого ми не поробимо. Вся наша Україна, від Сяну до Дону, сіяна кістками патріотів України. Господь Бог нам дав таку участь на цьому світі, що ми стали забором Європи. Ми оберегли народи Європи і частково народи Північної Росії від татар. В муках народженої в 1918-19 роках державності, у розв'язанні кривавої громадянської війни, що принесла нашому народові невимовні страждання і утвердила на Україні криваве більшовицьке панування. У тому, що саме цей режим тричі за це століття штовхнув українців до людоїдства внаслідок штучно створеного комуністами голоду на хлібодайній Україні в 1920-21, 32-му, 33-му, 47-му, 48-х роках. У тому, що з перших днів свого панування на нашій землі комуністи систематично, цілеспрямовано і масово винищували нашу національну інтелігенцію, письменників, учених, інженерів, лікарів, учителів, агрономів, усіх свідомих і мислячих українців. Третину українських селян і 3/4 українських інтелігентів було знищено більшовиками тільки в 30-х роках. Ми звинувачуємо комуністичний режим у змові з Гітлером, наслідком якої був поділ сфер впливу між двома політичними бандами і кривава окупація Західної України під виглядом воз'єднання українських земель. Наслідок цього воз'єднання ось тут, перед вами, у цих могилах. Ми звинувачуємо комуністичний режим у веденні колоніальної війни на Західній Україні в 40-х, на початку 50-х років війни за своє панування над волелюбним і нескореним народом Галичини і Волині, Буковини і Закарпаття. Ми звинувачуємо комуністичний режим у масовому терорі проти мирних жителів Західної України у післявоєнний час.
у свавільному без волі українців шматуванні нашої землі, її західних і східних, північних і південних кордонів, у насильному переселенні сотень тисяч українців з отчих земель. Ми звинувачуємо комуністів у такому господарюванні, при якому українці, маючи родючі грунти і багатющі надра, постійно живуть під загрозою чергового голоду. Ми звинувачуємо комуністичний режим в імперському шовінізмі, який усі роки їх влади виявляється у політиці приниження меншовартості українців. Навіть своїх лакеїв, членів КПЗУ, вони знищили, щоб не ділити після 39-го року влади з ними. Хай їх доля послужить уроком для нинішніх холоїв імперсько-шовіністичної комуністичної системи, котрі за доступ до імперського корита готові накинути українському народові оновлене кремлівськими умільцями союзне ярмо. Ми звинувачуємо і нинішній комуністичний режим у продовженні ним антинародної політики, яка виражається в грабежі народу, у розвалі економіки, у блокуванні кардинальних економічних реформ, арештах борців за суверенну Україну, у намаганнях зберегти тоталітарну систему, у покриванні злочинів минулого і утворенні нових Тбілісі, Карабах, Вільнюс, гора Жбір, угринів, зашків, що далі? Зупинити вакханалію імперсько-комуністичної сваволі може тільки одностайне і рішуче «ні» народів. Запобігти новим злочинам комуністичної системи, опублікувати матеріали кримінальних справ страчених. Восьме. Опублікувати списки виконавців вироків і відомості про оплату цієї праці. Дев'яте. Опублікувати списки усіх засуджених і страчених. Десяте. Відмінити застосування строку давності і відновити слідство над колишнім слідчим Катівні Каліним, оскільки він підозрівається в діях, що підпадають під статті 1, 2 і 3 Конвенції Організації Об'єднаних Націй про незастосування строку давності до воєнних злочинів та злочинів проти людства. Одинадцяте. Пояснити, чому при такій кількості нез'ясованих питань закрито кримінальну справу. 12. Дати відповідь на виступи громадян у пресі про цю справу, зокрема на публікацію Пантелеймона Василевського «Натхненників убивць не названо» про злочини «Напівправда», опубліковану в «Галицькій зорі» 6.07.91 року. Шановна громадо! Своєю єдністю, одностайністю і рішучістю ми зробили багато для встановлення історичної правди і справедливості щодо жертв комуністичного терору в Дрогобичі. Українців, поляків, німців, угорців. Але зроблено ще не все. Тож зберігаємо здобуту в боротьбі єдність, одностайність, рішучість. Вони нам необхідні для подальшої боротьби за правду, за справедливість, за Україну. Слово має перший заступник голови обласної облвиконкому пан Степан Давимука. Шановні жителі міста Дроговича, сьогодні разом з вами приймає участь у незвичній траурній процесії все населення нашої області і схиляє низько голови перед прахом жертв НКВД, невинно замучених людей у катівнях більшовицького режиму. Майже 50 років тому в муках, тортурах перестали битись серця тисяч і тисяч патріотів, які невинно гинули з вірою, з надією на справедливість. Від імені урядової комісії, особисто від нашого голови В'ячеслава Максимовича Чорновола, від виконкому, ми висловлюємо скорботу рідним і близьким загиблих. Наші серця пройняті тугою, і як своє особисте горе ми сприймаємо біль народну і заявляємо, що час справедливості наступає. Розкриваються тисячі і тисячі донедавна закритих справ
тисяч скалічених людських долей і промовляють жертви голосом не розпачу, а застороги, прохання, щоб ніколи не повернулось минуле. Незлічені рани і горе народу, пролита кров та сльози людські, і не можуть вони бути ніким забуті. Свідчення цьому наше сьогоднішнє вшанування світлої пам'яті невинно замучених людей, реабілітація жертв репресій, яка на рівні держави буде проходити по всій Україні. Але ці заходи не можуть виправдати винних в цьому сталінський режим, його засоби знищення людей, НКВД і НКГБ, які створили табори смерті, катівні на Україні, одним з них і був будинок по вулиці Стрийській в місті Друговичі. Людині можна повернути житло, відшкодувати матеріальні збитки, але не можна загоїти рани скалічених душ, а тим більше повернути життя загиблим. А тому ми, вшановуючи пам'ять загиблих, клянемось, справа, за яку боролись замучені, їхні ідеї про вільну, незалежну Україну восторжествують. Їхні світлі думи про життя і волю українського народу стануть ідеалом сьогоднішніх і прийдешніх поколінь. Світла пам'ять про невинно замучених людей назавжди збережеться в людських душах, в наших серцях. Хай земля цього поля скорботи стане для них пухом, а для нас живих священним місцем шанування пам'яті героїв, місцем скорботи і нескореності духу українського народу в боротьбі за незалежність України. Слава Україні! Слава героям! Слава має довголітній в'язень, депутат обласної ради, редактор газети «Гомін волі» пан Мирослав Мелень. Достойна і печальна громадо, шановні другобичани і гості, ми сьогодні прощаємося з тими, що сповна виповнили наказ перший декалогу українського націоналіста: здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Бо нація тільки та, яка сповідує націоналізм, любов велику до свого народу, та виживає у всіх скрутних становищах. Немає в світі аналогів таких, щоб так полили кров'ю своєю, свою землю за волю, як Україна. І немає нації, щоб ми без націоналізму не прийшла до державності. Нам старалися спотворити це розуміння, нам вбивали інші версії, але ми переконались, що тільки націоналізм врятовує націю. Ми знаємо, як починалось підступне вороже запілля, коли після перших Переяславських угод прийшли гарнізони московські. І ми шукаємо ворога у большевиках, комуністах. Найперше ворогом це є той близький по крові, як кажуть нам, хоч ніколи він не був з нами в одній колисці, той близький по вірі це є московит. Нам не страшний ворог з Заходу, бо він далекий по культурі, він далекий по мові, і він не вживеться, не інтегрується в нашу націю. От нам страшний оцей ворог, що каже в нас один Бог, що каже в нас один корінь, одна генеза наша. Оце і нас найстрашніше. Отже, поки ми не зрозуміємо цього, доти ми не відхрестимось і не відіб'ємось від того нашестя. Зрозуміє кожен українець, хто його ворог. Ми не проти інших народностей і націй, які живуть на нашій землі. Хай живуть з нами поруч, хай інтегруються в нашу націю, ми спільно будемо творити державу і ніколи ми не наступимо на їхні права. Але тільки Україна має бути самостійна, тільки незалежна, таку, як проповідував Міхновський ще в 900 році, як проповідував Коновалець, Петлюра, і яка у засадах стала на боротьбу у 29-му році при утворенні організації українських націоналістів. Дехто тепер старається осудити філософію і ідеологію націоналізму 30-х років. Це все не то. Це інтегрування у нових большевиків. Уважаю, що тільки нас та ідеологія зберегла і принесла через ціле століття. Ми пройшли через тюрми, через Калеву, через Норильські. Ми цілепневі дні, хто пригадує повстання в дні смерті Сталіна. Ми стали в ряд, ми загинули, багато нас, але і вернулись. Отже, тільки
той, хто любить свій народ в першу чергу, хто визнає своїх героїв, хто визнає, що Україна має бути незалежною, той виживе, бо Україна є державою європейською. Хай живуть ті, що тепер схиляють голови над трупами наших героїв, бо Україна геройська була, є і буде. Ми за самостійну соборну українську державу від Сяну до Кубані, від Чорного моря і по Воронеж, по Білгород. Наші границі визначені. Отже, Україна хай живе самостійна, неподільна, від Кубані аж до Сяну річки, як сказав наш великий земляк Іван Франко. Слава героям, що загинули, віддали життя своє сповна в боротьбі за націю. Слава Україні! Антрацит, не знаємо, звідки він тут узявся. І от черепки, то миски заключені, бо я теж тут сидів, то заключені кормили з таких черепків, мисочок. Ми теж звідти на глибині метра. І от подивіться, ви ті щипці, ті газети, оці плитки з кров'ю, що знаєте, які гладкі все змивали, а вони оте, що залишилось тім, оце кров покажуть. Подивіться, видите? О! Зараз я покажу. От, подивіться, кров, видите? От, дивіться, оце все от кров. От кров, подивіться. Видите? Знова, оці всі щепці. Дивіться, видите? Подивіться, о, тут дуже добре, подивіться, видно. Видите? Вони тут робили ті чорні діла, вбивали людей. От, дивіться, з кров'ю це все. І от, і ще подивіться тут. О, фрази. Made in USA. Бачите, навіть є на цих року народжені. Мене арештували. І тут капітки пили, то ужасні. Ви знаєте, приходив тільки вечір, коли змеркалось. Днем ні, днем спати вони не давали. А вечором тільки змеркалось, то починали вони жінок брати. Брали жінок чи дівчат, розумієте, вискіт, крикіт, і вони так сильно, розумієте, робили, щоб, розумієте, уліяло це на мужчин. На психологію. На психологію мужчини, розумієте, вони так тут, значить, жінок. А потім, ви знаєте, нас вели, а жінок на свої очі бачив, ви знаєте, вони голі, за ноги тягнули, а вони так по коридору, а вона так збоку, щоб ми дивились, як вони над ними здіваються, вона голову її тягли непритомних. Отак здівались. Я не можу описати вам, які тортури проходили. А за що ви забрали? Яку вони давали вам причину? Це зміна родина. Вони, що я змінив родину. А я ж родини, яку я змінив? Хіба ж я їм присягав, чи вони прийшли до нас в 39-му році, значить, ми їх зустрічали хлібом, сіллю, зустрічали, вони віддячили. Бачите, нам так тими тортурами, муками вбивали, катували нас. Значить, а ми значить, думали, що це дійсно визволителі, а то їх кати. Які вони тут питки проводили? То ужасні. То наді мною, я вам скажу, приходив в першу чергу, приходив, значить, за два дні. Значить, не давав днем, не давали спати наприклад. Потім закликав, значить, ти ложись, ми тут чуть задрімаємо, тільки, а знаєте, три дні не спав, тільки задрімав, а він тоді робив, розумієте, звук, і значить, о, він напав мене, бандит напав, тоді давай, ускакували два, він третій, і давай бити, ставали один з одного з сторони, другий з другого, розумієте, бити, а коли Хамойліку такий був, розумієте, слідуватель, капітан, то він що робив, приходив, значить, назад руки, той табуретка у 18-20 камері, тут во, де питки проходили, тут во, у тих во підземах, дивіться, оці всі тут всі питки приходили, значить, тих. А отут кого ще ями є, тут ще не викопані. Одна отімо місце, он там, на отім місці, як нас, як сидів, то як виводили на прогулку, так то свіжі. Он там, он якраз, от від тої ями, он там ще до сьогодні вони ті ями там закопані. Там ще не, бо їх тут не трогали. Судили, значить, 8 лютого дали 25,5. А тих слідчих ви зараз не бачите, от які є, були? Є два слідчі, які тут у Дрогобичі, жінка пізнала. Тому що коли жінка визивали на слідство,
Так, потім, значить, жінка питала, що ви зробили з моїм мужем. Він сказав, що дали своєму мужу 25,5. І тобі над тим. То жінка його пізнала, коли тут у Дрогобичі була встановлена мраморна доска, так, цей, то тоді він був, і жінка його пізнала, і значить до нього каже, о, ти сітутка, і він поміж людей і втік, весь в орденах, значить, заслужив на наші кості. Прізвища їхніх не пам'ятаєте? Хамойліков, Іванов, Черкасов. Якщо пам'ятаєте ім'я і по батькові? Не пам'ятаю, ви знаєте, бо вони так били, мучили по голові, в основному по голові, ви знаєте, і зараз, значить, трудно пам'ятати, бо то мучені просто. То принесе, то таке мучення я не можу. Я не можу тепер, розумієте. Б'ють, і розумієте, впадеш, навіть не пам'ятаєш нічого, бо один звідти, другий звідти і копали, і все, по тому тільки коли пробудеться на другий день, значить прийдеш до себе рано, не пам'ятаєш, як били і що били, тільки у карцері вже у воді. Бо вони у такій камері, значить, у карцер тось і називав, що зверха дощ, зверха вода всюди. Місця не було сухого, а тільки в такій камері, що метр на метр, тільки заходились, ти хоч не хоч тікати, ніде не сховаєтесь і все капало на голову. І на землі ні сісти, ні стати, ні до стіни приперти. Та то мучення, то невиносиме, то не можна повторити. Не можна навіть повторити. Я просто дивуюсь сам, як я вижив це. Ну вам вірило, що колись прийдуть такі часи? Ні, я навіть і не думав. Я не думав, тільки одна у мене надія була, скажу вам чесно. Я тільки думав, щоб вернутися ще на Україні, хоч колись, щоб похоронили. Тільки ж, бо навіть, от я був у Кемерові, розумієте, у міжреченських лагерях таких концентраційних, потім в Воркуті був на шахті 40, там навіть не було землі, де закопати тих людей. А скільки років вони вас засудили? Прошу? А скільки років вас засудили? 25,5.